В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Далі у випуску про таке. На Миколаївщині кількість хворих на коронавірус за добу зросла вдвічі. У Миколаївській області зафіксували першу смерть від коронавірусу. Справу Миколи Захарова, чоловіка, який розстріляв на автозаправці трьох людей, скеровано до суду. Станом на 10 ранку 21 квітня в Миколаївській області зареєстровано 83 підтверджених випадки COVID-19. Зареєстровано групове захворювання в Вознесенському районі. У Миколаєві захворіло 9 людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу протидії коронавірусу Валерія Котовська. За минулу добу виявлено 42 нових випадки, один летальний. За медичною допомогою звернулися 6 пацієнтів з підозрою на COVID-19. З них 4 людини госпіталізовано до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. 2 людини на амбулаторному лікуванні. Всього з початку 2020 року в Миколаївській області зареєстровано 286 людей з підозрою на COVID-19. З них у 83 захворювання підтверджено. Госпіталізовано за весь період 126 пацієнтів. 160 особам призначено амбулаторне лікування в умовах самоізоляції. На Миколаївщині перша померла людина із діагнозом COVID-19. Це виявилася 81-річна жителька села Воронівка, що на Вознесенщині. 9 квітня її було госпіталізовано до інфекційної лікарні, а 11 квітня діагноз коронавірус підтвердили методом полімеразної ланцюгової реакції. Вранці тіло померлої із центру інфекційних захворювань перевезли до моргу 3-ї міської лікарні. Сьогодні ми розтин не робили, тому що це підтверджений випадок, зроблено ПЦР, прижиттєво, доведений, тому тільки видавали тіло. Ми повинні загорнути тіло у простирадло змочене дезрозчину, ми так і зробили, а також засипати хлорної звісті, вибачте, забула слово на українській мові, потім закрити цей мішок водонепроникний, в якому тіло до нас доставили, в такому вигляді покласти в труну, закрити і відправити для захоронення без прощання з рідними. За тілом приїхав автомобіль комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Водій у спеціальному костюмі, окулярах та респіраторі. Тіло в анатомічному пакеті поклали в труну, вивезли з приміщення моргу, закрили та обробили дезінфектором. Поховають жінку на кладовищі у селі Воронівка, розповів голова Олександрівської об'єднаної територіальної громади Микола Бензар. Буде син присутствувати, наскільки я зрозумів. Може, я присутній здалека, там сотки побачив зараз. Одна ритуальна служба, яка виконує всі роботи, це Миколаївська. Щоб нам прислали, ну там син бабушки, де померла. Він сам оплатив всі послуги. Тіла померлих від коронавірусу, якщо такі будуть у Миколаєві, відвозитимуть до моргу 3-ї міської лікарні через наявність спеціального залу. Цей морг в нас пристосований до особливо небезпечних інфекцій. У нас є окремий секційний зал для проведення розтинів при особливо небезпечних інфекціях. Тому ну, це взагалі було там холера якась або інші інфекції. І наш морг для цього пристосований. Тіла померлих від COVID-19 ховатимуть протягом 24 годин. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Справу Миколи Захарова, чоловіка, який розстріляв на автозаправці трьох людей, скеровано до суду. Про це повідомила речниця прокуратури в Миколаївській області Валерія Власова. Слідчі відпрацювали декілька версій, зокрема грабіж. Виявилось, потрійне вбивство сталося на ґрунті неприязні. Затриманий був одружений сестрою одного з убитих. Після розлучення між подружжям конфлікт не скінчився. На заправці підозрюваний поквитався з тими, хто підтримував жінку. Його дії органам досудового розслідування кваліфіковано за пунктом 1 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а також частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Це умисне вбивство двох та більше осіб, а також незаконне поводження зі зброями, бойовими припасами та вибуховими пристроями. Обвинувальний акт скерований до Ленінського районного суду міста Миколаєва для розгляду по суті, і за вчинення йому загрожує довічне позбавлення волі. Справу по суті розглядатимуть 23 квітня. Нагадаємо, 18 вересня 2019 року в приміщенні АЗС «Фактор», розташованої на вулиці Новозаводській, жінка одного з працівників заправної станції знайшла тіла трьох людей – механіка, оператора та касира. Смерть настала від вогнепальних поранень. У Миколаєві ввели спецоперацію «Сирена». Через 5 годин підозрюваного у скоєнні потрійного вбивства затримали. Ним виявився 48-річний миколаєвець, який раніше потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконний обіг зброї. На момент затримання підозрюваний перебував у стані алкогольного сп'яніння. Санкція інкримінованих статей передбачає довічне ув'язнення. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на сьогодні на території області поліцейськими Миколаївщини складено 68 протоколів щодо порушення карантинного режиму. Всі вони скеровані до суду. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності Федір Калимков. Загалом з початку карантинних заходів поліцейськими Миколаївської області було складено 68 протоколів. 49 із них відносно суб'єктів господарювання – магазини, ломбарди і таке інше. 10 відносно водіїв пасажирського транспорту, 5 за порушення порядку самоізоляції, 4 за порушення карантинних правил. Є в нас один підтверджений факт, коли суд визнав провину людини та там прийнято рішення щодо штрафу в 17 тисяч. Нагадуємо, що посилення карантинних заходів, зокрема, забороняє перебування в громадських місцях без маски чи респіратора, переміщення групою більш ніж двох людей, окрім випадків службової необхідності та супроводу дітей, перебування в громадських місцях людей, які не досягли 14 років без супроводу повнолітніх, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, окрім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності, відвідування спортивних та дитячих майданчиків тощо. Також не можна знаходитись на вулицях без документів, що посвідчують особу. А за порушення правил самоізоляції та карантинних обмежень передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності залежно від наслідків вчинених правопорушень. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаїв. Один рік і три місяці. Стільки часу жителька Нового Бугу Ольга Гриненко чекала з полону свого сина Миколу. Що пережила жінка за цей період, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Таким Микола Гриненко був у дитинстві. Його мати Ольга Гриненко розповідає, після школи і технікуму син близько року працював у Києві, після чого повернувся до Миколаєва і підписав трирічний контракт із Збройними силами України. Обрав 79-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Він поїхав, йому дали, там дали розрішення, ну, дали направлення, що проходить медкомісію. Він пішов проходить медкомісію. Він мені сказав, на контракти піду. Я, звісно, була противник, я не хотіла, бо я знаю, що це, ну, він спочатку в учебку він поїхав, уже Томер. Думаю, поки може учебка, то й закінчиться ця війна. Микола Гриненко вивчився на снайпера. 26 березня 2018 року вперше поїхав у сектор операції об'єднаних сил. Перший бойовий досвід отримав у Донецькій області, у районі Павлополя. Ольга Гриненко згадує, постійно тримала з сином зв'язок. Разом з донькою посилали йому все необхідне. Посилки посилали, на телаківку я посилала. Ну, таке, продукти, і сестра посилала йому теж, то валянки просив, то носки. 23 січня 2019 року Ольга Гриненко дізналася, що її сина розшукують. Ми хорошо говорили з ним, він з сестрою побалакав, все це, що все добре. І утром у 8:26 мені дзвонить телефон, дивлюся, не підписаний номер, беру трубку. Ну, Гриненко Ольга Петрівна, кажу, да, я не пам'ятаю, хто він, ну, що... Почула, що з воєнних питається мене, а де ваш син? Я кажу, як де мій син? Служи. А його нету. Кажу, як нету? Його нету.
Мене почало трусити, я це кажу, він вчора ми з ним говорили, а як він пропав, при яких обстоятельствах. А мені сказали, я непосредственно в нього хожусь в місті Ніколаєві, я не знаю, дзвоніть, як його руководство. Зникнення Миколи Гриненка помітили приблизно о 4-й годині ранку. Він не заступив на бойове чергування. 1 лютого у інтернеті з'явився відеоролик незаконних збройних формувань, на якому Микола Гриненко розповів, що потрапив у полон, коли з трьома іншими військовими виконував бойове завдання. Ну, каже, коли цей, я оглянувся, їх немає, і тут, каже, йдуть. Він каже, да, і топ проходили, і топ підключали, і все було. І 3 дні сидів вообще з зав'язаними глазами, це вже я в нього спросила вже зараз. Він каже, 3 дні сидів, мені ні води не давали, нічого. Ольга Мезіна – сусідка Ольги Гриненко. Каже, добре пам'ятає день, коли дізналася, що Микола Гриненко потрапив у полон. Мама почала телефонувати на Миколаїв. Кругом почала телефонувати, у неї почали питання задавати, де ваш син? Не мама у їх питає, а вони у мами запитували, де її син. Ну, ми маму, звісно, підтримували не то, що по днях, а по минутах. Ольга Гриненко згадує, востаннє бачила сина на початку січня 2019 року, коли Миколі надали частину відпустки. От і 3 місяці висить ця форма. Я її нічого їй не робила, він як приїхав, як повісив. Так вона і висить, чекає. Це в нього парадна. Я йому говорила, Коля, забирай її з собою. Він сказав, мама, пришлете. А взагалі я скоро приїду. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді проводили внутрішнє розслідування. Миколу Гриненка підозрювали у дезертирстві. Згодом військового внесли до списку полонених. 16 квітня 2020 року відбувся обмін полоненими між Україною та незаконними збройними формуваннями. Серед тих, хто повернувся на батьківщину, був і Микола Гриненко. Зараз військовий перебуває на 2-тижневій обсервації у місті Святогорськ Донецької області. Ми намагалися дізнатися у керівництва 79-ї окремої десантно-штурмової бригади про те, що чекає Миколу Гриненка далі. Речник бригади Олександр Молодцов не на камеру повідомив, коментувати поки не готові. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. На цьому я з вами прощаюсь. Дбайте про своє здоров'я та залишайтесь вдома. На все добре.